Слава Україні! Героям слава! Вітаємо глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео і ділитеся ними з друзями. Нам важлива ваша підтримка. І ми з радістю до нашого ефіру доєднуємо Івана Тимочка, військовослужбовця, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні та моє шанування! Героям слава, радий вас бачити. Пане Іване, як змінилася ситуація на фронті протягом великоднього періоду? Тому що з повідомлень ми бачимо, що ворог активізував штурмові дії на півдні України. Про це повідомляють, зокрема, оперативне командування «Південь». Ну і також бачимо, що і на східному напрямку вони теж мають частковий успіх. Так, дійсно, ворог не припиняв за час свята своїх агресивних дій. Так, дійсно, вони намагалися максимально використати нагоду, що ще не сповна до нас поступило озброєння. Так, звичайно, що вони мають команду максимально займати наших територій зараз. І це пов'язано з тим, що все-таки переддень, можна сказати, вже 9 травня, і під яке вони там своє побєдобєсіє готовлять. І також зрозуміло, що ті завдання, які поставлені перед командним складом ворожої армії на південному і східному напрямку, ними ж не виконані, а тому вони намагаються максимально зараз тиснути для того, щоб все-таки спробувати, чи все-таки з розрахунку на те, що на нашу втому чи на нестачу боєкомплекту для того, щоб, власне, перехопити ініціативу. Окрім того, ми ж розуміємо, що завдання їхні, якщо на тактичному рівні вони на деяких напрямках можуть осягати, тоді як уже оперативно і стратегічні їм взагалі на даному етапі не дають їм можливості, власне, виконати завдання. Тому така ситуація, вона приблизно складна, одинакова, яка була крайній цілий тиждень. Дуже сподіваємося, що все-таки чим поскорше зброя, яка нам необхідна на лінії фронту зараз, поступить у стислі терміни. Пане Іване, і тоді дасть можливість. Відновлення штурмових дій на півдні, все-таки це вони теж намагаються там досягти успіху, чи вони таким чином хочуть відволікти наші сили і можливості з східного напрямку? Перш за все, це команда Путіна завоювати всі території, які вони втратили, окупувавши Україну в свій час під час відступів. Це є перший момент. Другий момент, що розрахунок на те, що якщо вони будуть інтенсивно наступати на півдні, змусить нас задіяти частину резервів, або також не дасть можливість їх перекидати на східний напрямок. Ну і окрім того, все-таки на цьому напрямку стоїть завдання у російських військ максимально сковувати наші сили, не давати нашим військам на південному напрямку, або зокрема і на лівому березі Дніпра атакувати, не давати нам можливість розгортати плацдарми на цих напрямках. Звичайно, що генерал Теплинський, який керує на півдні, маючи ряд величезних поразок і не маючи успіху, звичайно, що він розуміє, що з кожним днем, якщо він не вдасть результату, перебування його на посаді набуває все менш і менш приємних обрисів, і навпаки стоїть питання про його звільнення, відсторонення. А в російській армії при відстороненні генералів вони опиняються на двох напрямках: або в казематах, або в Сирії, що, видно, ні те його абсолютно не приваблює. А які в них сили в росіян зосереджені саме на південному напрямку? На південному, рахуванням того, що навіть сам генерал Теплинський, їхній зрадник, між іншим, України, він є десантником, і він був один з лобістів відстоювання десантних військ російської армії як окремого роду військ, бо вони до цього входили в структуру їхніх сухопутних військ. Він зараз, власне, намагається продемонструвати, що десантні війська, десантно-штурмові війська Російської Федерації спроможні самостійно, індивідуально виконувати завдання, тому та й з врахуванням того, що на півдні, особливо район лівого берега Дніпра, там захищають наші
українські солдати, морські піхотинці, десантники, спецназівці, це звичайно, що вони намагаються нашим протиставити своїй основній масі десантників або штурмову піхоту, чи навіть тих самих десантників використовують як штурмовиків. В основному це те, оскільки ставки на бронегрупи важкої бронетехніки у них не досягли своїх результатів. Ми з вами всі, я думаю, спостерігали безліч фото, відео, доказів моїх слів. То, звичайно, що вони намагаються зараз на швидкі, на мобільні війська поставити завдання вибити наші Збройні сили від зайнятих позицій. Пане Іване, давайте ще поговоримо з вами про участь французьких військових у війні Росії проти України. Зокрема, про це запитали в прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, видання SBC News. Він сказав, що якщо партнери ухвалять рішення вести війська в Україну, ми будемо вдячні їм, але нам необхідно станом на зараз більше зброї. Це все-таки трішки відмінна від риторика від того, що говорив президент України Володимир Зеленський, який сказав, переказуючи його слова, що дайте нам зброї, воювати ми будемо самі, але тим не менше. Вже зараз говоримо, що ми, в принципі, і не проти французьких військових на території нашої держави. І тут ще паралельно з цим з'являється інформація про те, що екс-співробітник Пентагону Стівен Брайан заявив, що Франція таємно вже направила в Україну перших 100 своїх легіонерів, які підтримують українські війська в Слов'янську. Початкове групування французьких військ нараховує 100 осіб, обіцяна кількість 1500. Про це пише Asia Times. Пане Іване, як це відповідає достовірності ця інформація з того, що ви знаєте, так? І як ви оцінюєте наявність французьких військ на території, на полі бою? Мені сподобалася фраза «таємно надіслані». Якщо про них вже знають, це вже не таємно. Знову ж офіційних заявок ні від України, ні від Франції не було. Я би не формулював фразу, як там сказано, що прем'єр-міністр сказав, щоб ввели війська. Я більше схиляюся до терміну і визначення «надали війська». До чого я це веду? Бо насправді, щоб іноземні війська вступили на територію України або були задіяні на території України, їхнє погодження має відбуватися на законодавчому рівні, якщо це офіційні регулярні сили. Це дуже важливий момент, і тому, якщо вони до нас поставлять, дійсно буде надана допомога, знову ж, як вона може бути, в якій якості ці війська будуть, чи в якості, скажімо, миротворчих сил, чи це будуть війська НАТО, чи це будуть війська, які фінансує через свої фонди, наприклад, міжнародна спільнота Євросоюзу. Тобто тут багато моментів, які варто розділяти. Ну і окрім того, не забуваємо, що ще на початку широкомасштабного вторгнення ряд країн дозволили своїм військовим на добровільній засаді, якщо вони виявлятимуть бажання, їх відправити в Україну. Я, якщо не помиляюся, свій час Франція навіть дозволила їхнім французьким легіонерам їхати в Україну. Яскравих представників французьких легіонерів це Малі, якщо я не помиляюся, який воював з білоруським батальйоном, на жаль, загинув, він був французьким легіонером. Отже, і французькі легіонери, це легіон, він насправді укомплектований майже всіма видами і типами зброї, яка є у французькій армії. Там вони навіть мають свою окрему і системи протиповітряної оборони, і вони мають, власне, і важку бронетехніку, і тобто спеціальні угрупування, вони навіть взаємодіють з авіацією. До чого я веду? Це не обов'язково. Ми знаємо також, що нам європейські країни, та і Франція надає допомогу в озброєнні, в зброях. Ті ж самі ракети, ті ж самі бронетехніку і так багато інших моментів. Тобто, якщо французькі легіонери виявили бажання укласти контракт з Збройними силами України і служити, вони це мають законне право. А те, якщо вони як фахівці, які добре орієнтуються і розуміються в окремо взятих видах французької зброї чи техніки, звичайно, що вони дуже добрими є консультантами і фахівцями, власне, для наших Збройних сил.
Тому я до чого це веду. Але французький легіон, він не входить в структуру їхніх збройних сил. Це окремий підрозділ, насправді. Його завдання, власне, і працювати за межами Франції, оскільки там не громадяни Франції, ну, принаймні, вступають у нього. До чого я це все веду? Тобто це ні в якому випадку не варто плутати навіть їхніх іноземних легіонерів з французькими військами, про які там хтось починає таємно чи не таємно говорити. Звичайно, що фахівці, які там виділяє навіть Франція, чи Британія, чи Америка, вони надають підготовку безпосередньо на їхніх територіях. Їхні структури в них навчають наші військові, яких туди привозять. Тому варто дуже уважно до таких речей відноситися, дуже потрібно розділяти для того, щоб не дати можливості і російським інформаційним колам, і ПСОшним працювати, і для того, щоб ми могли розуміти всі оці тонкощі і нюанси. Ну, але з іншої сторони, що особисто для мене приємно, що європейці, що Америка, Об'єднані Штати, що, скажімо, навіть наші представники влади, всі десь зараз говорять про, принаймні в режим риторики, розпілкування, обговорення, тези, те, що нам можуть надаватися підтримка іноземними військами, це насправді позитивний момент, оскільки ще декілька місяців тому, та навіть місяць, напевно, тому, фраза про те, що європейські військові можуть нам допомагати на якихось умовах згідно міжнародних договорів навіть, ну це викликало, пригадуємо, в більшості навіть європейських країнах факт такого легкого запаморочення від страху, чи від небажання ескалації. Зараз навіть сам факт того, що це вже обговорюється, ми завжди знаємо, що в світовій практиці так є. Якщо тема, яку починають обговорювати і бачать, що вона резонує, але немає, скажімо, великого протесту чи заперечення безпосередньо в країнах, в яких ця тема піднімається, це, як правило, воно дає потім і до якоїсь практичної реалізації. Крайня соціологія, наскільки... була соціологія, де більше половини французів висловили підтримку Україні у війні проти Росії. Так. Зокрема, беручи навіть участь. Так що тут, знаєте, між розмовами і ділом все-таки пройде певний час і термін, але сам факт обговорення дуже важливий. Чому? Якщо це питання починає зараз обговорюватися, то ми можемо говорити, що в перспективі ми будемо адаптовувати свою армію для ведення боїв чи для взаємодії, скажімо, з іноземними військами і підрозділами. Це, в свою чергу, зараз зумовлює тоді нас більш детально вивчати свою тактику, їхню тактику, стратегію, взаємодію, режими управління, форми взаємодії. Це позитив. З іншої сторони, Україна і має великий досвід співпраці, щоправда, на навчаннях з країнами Європейського Союзу, з країнами НАТО. Та й ми брали участь у міжнародних миротворчих місіях в інших країнах, але в складі миротворчих організацій. Тому така ситуація. Добре, що про це говорять. Як бачимо, якось навіть Росія досить мляво на це відреагувала. Ну, може, ще Медведєв після Великодня не протверезів, ну, але це таке питання. Це вже більше їх. Вони говорили про те, що, це дуже буде серйозний для них сигнал і дзвіночок, якщо таки Франція веде свої війська, і навіть на їхніх пропагандистських медіа про це кричали, верещали, мовляв, не гоже, ми тоді будемо завдавати удару у відповідь, в принципі, як завжди. Але, будь ласка, відреагуйте. В рамках цієї всієї риторики варто теж розуміти, що не просто так з'явилися заяви іноземних лідерів і їхніх представників міністерств, зокрема оборони, що Україна може використовувати, скажімо, американську чи британську зброю, власне, на території Росії. Тобто тут все більше і більше ланцюжків, які пов'язують загальні такі, начебто, розрізнені теми на єдине ціле. І, звичайно, що знову ж, ми всі знаємо про те, що там Америка, що Європейський Союз виділили кошти на закупівлю зброї. Там про основну ми чули, зрозуміло, так, в загальних рисах. Системи протиповітряної оборони, там артилерія, системи радіоелектронної боротьби,
адаптація тих самих бомб під різні типи види літаків, ті ж самі літаки. Між іншим, ми чули про те, що можуть і міражі використовуватися в Україні, або може бути передана якась частина Гріпіни, ті ж самі шведські. Отже, і вже не кажучи про F-16, так? Тобто це, а де питання, ми ж не знаємо точно, які точні типи, види, номенклатура зброї поступить в Україну. Це і правильно, бо чим більше несподіванок буде для ворога на полі бою, тим і краще. Як буде це все працювати, взаємодіяти? Ну, я думаю, це, напевно, що також є певна підготовка чи порядок денний, який формується під цей же ж форум миру чи миротворчий форум, який готується в Швейцарії. Форум миру, який готується в Швейцарії. Це теж, напевно, чим більше накопичуватиметься таких питань, які будуть на цьому форумі розглядатися, які будуть входити в їхній порядок денний, а отже і будуть прийматися по них якісь протокольні рішення, це насправді дуже добрий позитив, якщо це починає зараз обговорюватися. Давайте поставимо завершальну крапку у матеріалі Азія Тайм. Франція відправила свої перші війська в Україні. Вони були задіяні для підтримки української 54-ї окремої механізованої бригади у Слов'янську. Пише це видання. Пане Іване, з вашою інформацією, так чи не так? Та я звідки знаю. Це точно, як там казали ізраїльтяни, ми ядерної зброї не маємо, але якщо треба, ми її застосуємо. Ну, цієї теми це не стосується, але я чомусь собі так згадав. І я думаю, що це більше провірка насправді реакції суспільства на такі заяви. Стосовно форуму миру, ми вже про нього частково згадували, ви, напевно, теж бачили, так, і заяв міністра закордонних справ України, що по підсумках цього форуму, якщо збереться достатня кількість країн, які готові підтримати формулу миру Зеленського, то можна буде говорити і про переговори з Росією. Але зараз за великодні вихідні, якщо так можемо сказати, то з'явилася інформація про те, що лідер демократів Палати представників Хакім Дженс в інтерв'ю SBC News сказав, якщо Україна програє війну, то США будуть втягнуті в конфлікт безпосередньо. Цитата: «Ми не можемо дозволити Україні впасти, тому що, якщо це станеться, то є значна ймовірність того, що Америці доведеться втрутитися в конфлікт не просто нашими грошима, але й нашими солдатами». Це він же сказав в програмі 60 Minutes Over Times. Про те, що ми говоримо, тут взагалі будь-які заяви американських політиків, їхня риторика варта розглядати у форматі передвиборчого періоду. Насправді, оскільки рейтинги політиків обох сторін, обох партій, що республіканської, що демократичної, насправді сильно похитнулися з моменту, скажімо, затягування голосування нам допомоги. І ми знаємо, що що рейтинги як політичних лідерів, так і сил зазнали сильних змін і стали досить нестабільними в тому плані. Звичайно, що політики переформатовують свою риторику, що вони намагаються через своїх спікерів і самі, власне, посилати месенджери для того, щоб скріплювати такими, знаєте, перетворюватися всі на яструбів миру, я би навіть так сказав, або голубів війни. Бо Трамп як заявив, що я маю формулу миру, але я нікому не скажу. Другі, що ми нападемо. Насправді формула миру вона не нове явище, і вона вже мала попереднє обговорення у Саудівській Аравії. Пригадуємо, коли був збір, там, по-моєму, 60 країн, коли, власне, кожен з пунктів цієї мирної формули, його обговорення, втілення, прописання під нього порядків там міжнародних органів влади, власне, органів там також само не державних органів, власне, ділилися на блоки. Тобто союзи, це представники країн, які були в Саудівській Аравії, між собою поблоково домовилися працювати. Одні про відбудову, другі про озброєння, треті про соціальні проекти брали
І так далі, по суті, кожній країні, що підходило, розподілялося. Видно, вже певні є напрацювання. Окрім того, в Швейцарії, наскільки я знаю, зараз скільки там 160 країн вже дали заявку, що готові бути присутні. Питання Китаю, і недаремно, що Сі Цзіньпін, що Байден так активно почали зустрічатися буквально цього року. Ну, скажімо так, в хронології часу, там скільки крайніх 3 місяці, якщо до цього навіть там роками у них не було зустрічей. Отже, ми бачимо, що йде серйозний міжнародний переговорчий процес, і що цікаво, що в ньому Росія вже не виступає суб'єктом, а виступає об'єктом переговорів, оскільки більше говорять про її. Це що лідер Сі Цзіньпін, він прибув з візитом до Макрона, до Франції, лідер Китаю. Це важлива зустріч, яка теж говорить однозначно перетягування Китаю на сторону, назвемо, світло. Це не те, що світло, це сурова реальність і жорстока необхідність для Китаю в плані його виживання, оскільки торгівля Китаю з європейськими країнами і США – це сотні мільярдів доларів, там по 800 майже мільярдів, тоді як вся, яка можна там зліпити торгівля з Росією навіть через треті країни, це максимум там за різними цифрами, принаймні до широкомасштабного вторгнення озвучувалося неповних 200 мільярдів. А ми розуміємо, що через санкції, санкційні режими і багато моментів, це точно товарообіг впав. Так що... Бачите, я не випадково згадала заяву лідера демократії Палати представників Сполучених Штатів Америки в контексті з форумом, самітом миру, який має відбутися. Тому що, по-перше, давайте, американці вперше сказали про те, що їхні військові можуть бути тут, навіть якщо ми говоримо, що це передвиборчі гасла, але тим не менше, такими словами навряд чи кидаються. Але чи не здається вам, що до форуму піднімаються ставки, загрози для Російської Федерації на полі бою, аби потім таки сідати за переговори? Ставки тиску, так, звичайно, тиск здійснюється і буде здійснюватися на неї, оскільки нестабільна Росія і її військова агресія у Євразійському регіоні, звичайно, впливає як і на політику, так і на взаємодію, на торгівлю. Ми знаємо, що багато як європейських країн, так само і Америка, заявляли про загрози, скажімо, підриву тих самих же інтернет-кабелів, інтернет-зв'язку. Це мільярди теж коштів, це величезно багатомільярдний бізнес, причому, як виявився, дуже слабо захищений. Звичайно, що Росія пробувала на цьому шантажувати. Ми пригадуємо, що Росія пробувала шантажувати і підривами газопроводів. Окрім цього, зараз дуже серйозно заговорили про загрози російської агентурної мережі в європейських країнах, вже навіть почали називати конкретні приклади. Це все те, що свідчить, що Росія стає одним з дестабілізаторів міжнародної торгівлі, міжнародних взаємозв'язків, міжнародної політики, міжнародного законодавства, силу його домінування, скажімо, чи впливу на міжнародну політику. Якщо за міжнародне законодавство виконують тільки Європейський Союз, Америка і всі, скажімо, цивілізовані країни і Україна, а одна країна не виконує, це таки собі перетворюється на такого, знаєте, гопніка, який всім заважає жити. Тут рано чи пізно або потрібно поліцію, або самі люди зорганізуються, його зупинять. Та сама ситуація приблизно тут. Наразі всі ще сподіваються, що міжнародним таким поліційним чи способом через міжнародне законодавство, міжнародні інституції вплинути на Росію для того, щоб вона припинила свою якусь таку беззаконну діяльність. Чи це допоможе? Я зразу кажу, я сумніваюся, тому що суть агресії Росії і Путіна – це сама суть його виживання. В агресії заховано його виживання. Щойно Росія перестане воювати, щойно режим Путіна втратить вплив всередині в країні, це означатиме, навіть і на міжнародній арені втратить значення, бо про них перестануть говорити, то режим Путіна просто зникне як такий, і він це прекрасно розуміє.
Пане Іване, а як ви вважаєте, все-таки переговори станом на зараз нам потрібні? Ну, тому що, якщо ми там беремо за основу цитату представника ГУР, пана Скібіцького, то він сказав те, що битви битвами, але війни закінчуються переговорами. Як ви вважаєте? У нас, по-перше, на законодавчому рівні заборона є так для уряду, для президента проводити будь-які переговори з росіянами. Це про переговори, про Путіна до моменту їхнього виходу з України. Принаймні в межах там кордонів 91-го року. Якщо вони там схочуть десь далі, вглуб піти, це не проблема. Я думаю, що Білгородщина в рамках останніх подій Курщина теж чекає Україну. Але тут інший момент – обговорення майбутньому якихось договорів після тої самої, наприклад, поразки Росії, чи після її неспроможності вести бойові дії на лінії фронту, чи навіть питання глибини тих самих демілітаризованих зон, гарантій від тої самої Росії, тих самих компенсаторних моментів виплат, це все одно буде десь так чи інакше, чи через треті країни. Але це буде відбуватися. Тут від цього не втечеш, бо знову ж те, що ми з вами говоримо, сила в законі і сила в законодавчій площині в плані навіть домовленості чи зобов'язань. Бо порушника карати можна за те, за що він зобов'язався не порушувати. Тому як воно буде виглядати в майбутньому? Чи це буде не переговори як такі, а, скажімо, процес обговорення, власне, завершення цієї війни в якомусь форматі, звичайно, він буде. Чи будуть слухати думку Росії? Напевно, обов'язково кожен буде намагатися з'ясувати, яке бачення закінчення війни Путіна, щоб розуміти, наскільки він буде агресувати, чи наскільки він готовий впиратися в те, щоб воювати далі. Але, знову ж, це якраз і є міжнародні треті країни, міжнародні арбітражі, які для цього і призначені, щоб вивчати цю ситуацію. Пане Іване, якщо можна ще коротко, матеріали Републіки, який вийшов з посиланням на анонімні джерела Альянсу, вони там вийшли з таким заголовком, що НАТО можуть ввести свої війська в Україну, якщо перший варіант – війну проти України вступить Білорусь, або Росія атакує країни Балтії, Польщу чи Молдову. Раніше ми б сказали, що ці сценарії неймовірні і нереалістичні, але, мені здається, після 22-го року від Росії можна чекати будь-чого. Але тим не менше, як ви оцінюєте такі варіанти розвитку події? Якщо Росія вторгнеться в країни Балтії чи в Польщу, це вони і зобов'язані згідно своїх протоколів країни НАТО надавати захист. Питання просто, як вони це будуть. Це вже їхня внутрішня кухня. Будуть терпіти і мовчати, то будуть по Берліну дійсно вибудовувати лінію оборони. Хоча я думаю, що реакція буде відразу. Про те, чи як вступить Білорусь у війну, знову ж питання. Чи вона вступить проти України? Таки і Молдова проти України є членом НАТО. Зараз, власне, про Молдову зараз теж поговоримо. Як буде втягатися війну Білорусь, чи проти країн Балтії і Польщі, чи проти України, зокрема. Чи буде в структурі російських військ іти, чи буде як окрема країна, я думаю, відносно того будуть прийматися якісь конкретні рішення. Я кажу, те, що заявки про задіяння військ озвучуються публічно, тобто це перш за все вивчається реакція як Росії, так і самого населення європейських країн. З іншої сторони, не впевнений, що якщо така риторика піднімається, що підготовчі процеси у заявників відбуваються однозначно, вивчається свій стан зброї, техніки, готовності. Ми знаємо, що країни НАТО недавно проводили одні з наймасштабніших навчань. І якщо раніше, скажімо, країни НАТО або європейські країни, якщо проводили військові навчання, то в себе в навчаннях називали бої чи ведення бойових дій проти якихось міфічних країн, то так, там придумували якусь там неіснуючу країну, Нарнію, наприклад. Умовно, звичайно, я так трошки перебільшив. То тепер вони чітко визначають у назві, що це протидія Росії.
Тобто, якщо Росії, значить це врахування російського війська, російських спроможностей, географічного розташування. Тому, можливо, вони його і навчали так багато, своїх військ навчають зараз форсуванню водних перешкод, взаємодія авіації, штурм міст. Якщо раніше вони навчання проводили в полях в основному, то тепер ми знаємо, що вони все більше і більше приділяють, верніше в навчальних центрах, то вони зараз більше приділяють увагу, власне, боям не тільки в полі, а, власне, штурмом населених пунктів з усіма витікаючими. Щодо Молдови, ну, знову ж, в Молдові там питання стоїть не тільки Придністров'я, конфлікту з Придністров'ям, а і внутрішня ця ж сама ситуація з гагаузами. Ну, ми знаємо, що цю Гуцал, проти неї порушили кримінальну справу. Питання Молдови не стільки в агресії військовій росіян, це однозначно, як у спробі просто через політичні всякі нюанси, через різних квазі-угрупувань, Росія спробує дестабілізувати ситуацію там в країні з завезенням цих всяких блаженних до спроб створити умови зриву, наприклад, президентських виборів, які там зараз у Молдові готуються, або спроби протягнути свою людину. В такому плані там так буде відбуватися, бо насправді, знову ж, воювати росіянам у Молдові, ну це ще один центр війни відкривати. Вони, між іншим, вже погрожують ще й Казахстану про те, що вони будуть вводити там війська. Так що вони багато де погрожують, де цей. Але якщо до цього часу росіяни не змогли все-таки повалити устрій державний в Молдові, а вони там і пробували і зброєю брязкати, і вони пробували, ну, Придністров'я це таке собі, вона без підтримки Росії. Вони дійсно і 2-3 дня для них не треба, там їх зараз можна за день зайняти. Тому ситуація буде таким чином плисти. Тобто росіяни теж намагаються промацати міжнародну реакцію на ці всі події та і саму реакцію в межах країн, про які піднімається риторика. Пане Іване, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір, обговорити актуальні теми та заяви. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Львів Медіа. Пане Іване, дякую та моє шанування.